Спокій шепетівки охоронятиме всевидюче око. Місто обладнали системою відеоспостереження. 24 камери встановили у місцях масового скупчення людей, поблизу важливих об'єктів інфраструктури та на всіх виїздах з райцентру. Міліціонери вважають, що це позитивно вплине на розкриття правопорушень. Тим паче, що під час тестування відеокамер вдалося викрити серію пограбувань, крадіжки автотранспорту та навіть вбивство. Біля одного з розважальних закладів міста в 24-й годині, по-моєму, в кінці березня, після визову слідчої оперативної групи був знайдений молодий чоловік, зарізаний. При поквартирному обході ні свідків, ні очевидців встановлено не було. І тільки завдяки тому, що поблизості була встановлена система відеоспостереження дана, при перегляді було виявлено ранньої судіму особу, яка підбігла до місця скоєння злочину, потім через 3 хвилини він відбіг, і на відео було видно, як він викидає у сніг ніж, після чого він у снігу витирає руки. При проведенні оперативно-розшукових заходів дана особа була впізнана і притягнута до відповідальності. На даний час, по-моєму, вже і засуджена. Гроші на обладнання збирали усією громадою, активно долучилися місцеві підприємці. Спеціальне обладнання обійшлося у понад 120 тисяч гривень. Відеокамери реагують на рух, також у разі потреби можуть наближати зображення чи супроводжувати певний об'єкт. Система має функцію автоматичного розпізнавання та фіксації номерних знаків автомобілів. Система відеоспостереження, ви бачите, виведена на пульт оперативного чергового. Оперативний черговий відслідковує по всіх відеокамерах оперативну обстановку в тих чи інших місцях. І при виявленні будь-якого правопорушення в телефонному режимі, в режимі радіозв'язку, до місця даного правопорушення направляється найближчий наряд міліції в системі єдиної дислокації. Чи це піший наряд, чи це наряд патрульно-постової служби, чи наряд ДАІ, чи якщо там скоюється кримінальне правопорушення, вже слідчо-оперативна група. Наступне місто у черзі на відеонагляд – Хмельницький. Для цього навіть уже виділено 2,5 мільйони гривень. В обласному правоохоронному відомстві запевнили, що до кінця року подібні системи мають запрацювати в усіх містах краю. Гроші, сподіваються правоохоронці, віднайдуть в обласному бюджеті. Юлія Стафурова, шепетівка для інформаційного випуску.